80% українців вірять у перемогу нашої держави у війні з Росією. А водночас близько половини із них вважають, що станеться це через 1-2 роки. Такі результати соцопитування оприлюднив Центр Разумкова. Соціологи зазначають, що перемогою близько 60% опитаних вважають вигнання російських військ з усієї території України. Відновлення кордонів станом на січень 2014 року та знищення російської армії і сприяння розпаду РФ.